Іван Володимирович, як ви думаєте, що це? Незадовільний стан асфальтобетонного покриття. Да? А на якій вулиці? Це Академіка Маслова. А коли зроблено ремонт? Ну, майже три тижні три тому. Три тижні тому. Любцей, де думаєте? Там же. Там же. Попрацюйте з керівником, нам такий ремонт не потрібен. Я сьогодні особисто вийду з керівником шефоремонтно-будівельного управління, відпрацюємо це питання. Те саме ділянка біля тисячі дрібниць біля магазину. Будь ласка, по рециклеру. Ви обіцяли на минулому тижні, що він запрацює. Виробництво «Кредмаш». Так, да, Віталій Сергійович, були деякі технічні несправності цього рециклеру, тому що він не запустився, горілка не запустилась при мінусових температурах. Відпрацювали і фахівці «Кредмашу», і фахівці шляхоремонтно-будівельного управління. На сьогоднішній момент вона вже готова до роботи. Сьогодні вона не виїжджає. Ми сьогодні максимум, що можемо розпочати, лише підготовку вибоїн під влаштування асфальтобетонної суміші. Сьогодні ще волога поверхня, тому не можна влаштовувати асфальтобетон. Ну, подивіться по погоді, по мосту по Крюківському теж є ряд ям вже. Особливо в напрямку руху на Крюків. З'явилися вони на місці ремонту рециклером, але в принципі стан асфальтодорожнього покриття мосту задовільний поки що. Треба усунути ті невеликі вибоїни, щоб вони далі не розповзалися.